Голівудські зірки все частіше займаються благодійністю. Вони будують дитячі садки в Африці та клініки для хворих на рак. Деякі захищають тропічні ліси і борються з жорстоким поводженням із тваринами. А нещодавно Вілл Сміт розкрив сімейну таємницю. Вже 3 роки він разом із сином володіє екокомпанією з виробництва води. Ідея проекту повністю належить Джейдену, який захопився серфінгом і був шокований кількістю пластику в океані. Тому воду їхня компанія розливає виключно в екологічні пляшки, які на 54% складаються з паперу. А дізнавшись про тотальне забруднення води в місті Флінт, компанія Джейдена встановила на вулицях бокси для фільтрації. Добре, це прекрасне в дії.